Розгляду справи Надії Габур у Тячівському районному суді не відбулося. На клопотання адвокати однієї з сторін засідання знову перенесли. Сторона позивача подала до суду додаткову позовну заяву. Відповідно, закон надає мені право ознайомитися з цією заявою і підготуватися до подальшого розгляду справи. Тому я використав свої процесуальні права. Мова йде про наділ у селі Вільхівці на вулиці Леніна, 201, який чоловіку пані Надії подарувала мама. У свою чергу жінка отримала у спадщину земельну ділянку 0,18 гектарів від своєї сестри-інваліда. Вони мене не хочуть ніяк рішити, вони знаходять якісь проблеми. Справа в тому, що одну з хат у межах ділянки її внук, який там був приписаний, кілька разів без її відома перепродав, але без землі. А останній господар тепер у судовому порядку претендує і на землю під будівлею, а це 8 сотин. Як земля моя, та й моя хата. Розумієте, тут бюро технічної інвентаризації і сільська рада все зробили для того, щоб незаконно зроблено узаконення цього будинку. Тому що все залежало від землі. Земля була приватизована на час узаконення будинку, а вони давали довідки, що не узаконено. Судова тяганина триває майже 10 років. Незважаючи на те, що державний акт на землю у сім'ї Габур ще з 2003 року, а будинок купили без земельної ділянки у 2007-му. Не виносять ніякого рішення. Ні за, ні проти. Не розумію, чому. Бабка моя живе в Бережку, тяжко ходить, хвора, 73 роки має. Кожний раз приходимо, вже 8-й раз. Власниця житлового будинку згідно закону має право і на земельну ділянку, яка знаходиться під цим будинком, яка призначена для його обслуговування. Це є чітка вимога закону. Я там жила, я там проживала, то все моє імінє. Адвокати радять людям сісти за стіл переговорів і дійти консенсусу. Прийняти однозначне рішення суд не може, тому що багато дуже всяких підводних рифів по справі. Це тільки знають юристи, вони знають. Найкращий варіант, на який би я дуже хотіла, щоб сталося, це щоб вони примирилися. Я бачу розвиток подій або лише двома шляхами. Або сторони дійдуть якогось мирного врегулювання, або суд вирішить питання по суті. Варто додати, що у попередньому сюжеті, який вийшов на початку грудня минулого року, адвокат зі сторони сім'ї Габур казала, що шанси виграти справу таки є. Як розвиватимуться події далі та чим закінчиться судова тяганина родини Габур, будемо спостерігати та інформувати у наступних сюжетах. Адже прості люди із села впевнені, справу свідомо затягують, засідання переносять. А тут іще й адвокати, які повинні захищати їх інтереси, при світлі камер змінюють думку. Тут ролі грають гроші, їхні документи правильні, виказуються, а у нас все неправильно. Варто сподіватися, Терези Феміди схиляться у сторону істини.